Футбольна команда Чернігова «Юність-1» стала переможцями міжнародного турніру Андрія Ярмоленка. Друге місце посіла команда «Зніжина». Третіми стали футболісти команди «Юність-2». У дводенному футбольному турнірі змагалися 7 команд хлопців та 1 дівчат. Як пройшли вирішальні ігри, дивіться далі у сюжеті. 8 команд участвуют в этом году. Приехала команда из Гомеля, Нежина, Киевский Арсенал, Черниговская Десна и 3 команды юности, в том числе команда девочек. Андрей вчера звонил, позавчера, что, то есть он интересуется, как подготовка была к турниру, кто приедет. Он не приедет, а приедет он летом, будет у нас турнир этих же годов, уже на стадионе, на новом стадионе на юности. Зараз перше змагання в цьому році, ми приїхали, воно так швидко пролетіло, ми 2 числа, да, там, сьогодні 3. Перша гра, ми приїхали тільки з машини, приїхали перша гра, потім зразу друга гра проти дівчат. І наші хлопці дуже розгубилися проти дівчат грати 2006 року народження. Вони ніколи не грали, вони так розгубилися, вони такі були... Вічливі, як це на Україні, да? Вічливі. Вони боялися забрати у них м'яча. З мальчиками чуть тяжелее, тому що вони швидше думають, швидше приймають рішення, швидше грають. Тому ми стараємося як можна більше грати з мальчиками, щоб з дівчатками нам було легше. А хлопчики з нашої команди, там юності також, вони нас підтримують. Ну, мені дуже подобається, навіть зараз ми програли, але все одно. Взагалі налаштовуюсь на гру із підтримки тренера. Коли підтримка тренера, це ти намагаєшся зробити ще щось більше і намагаєшся підтримати команду. Немає значення, це чоловік чи жінка. Спорт – це є спорт. И в нем может заниматься и женщина, и человек. Я узнал о соревнованиях еще во время военного положения, поэтому часть детей у меня просто родители не разрешили. Положение снято, но уже было поздно. Это мини-площадка, здесь своя специфика, своеобразная техника. Здесь совсем другие цели, задачи, не спортивные. Здесь умение жить в другой стране, умение коммуницировать между собой, умение находить друзей.